В Нью-Йорку британський митець Бенджамін Шайн показав портрети із тюлю, аби надати зображенню форму, як каркас використовує звичайний дріт. Вигадав цю техніку випадково майже 10 років тому, коли звернув увагу на те, як на складках тканини грає світло та утворюється тінь. Відтоді він відточує свою майстерність, створює портрети людей та пейзажі. Каже, залежно від складності, на одну роботу витрачає від 50 до 100 годин. Деякі його портрети вже придбали кілька музеїв та будинки моди Живанші та Джон Гальяно.